У Барбі з'являються думки про смерть, і це саме по собі справляє абсолютно неочікуваний ефект, тому що цей входження в життя Барбі Ленду, воно коротке, це фактично елемент мюзиклу, як Суперштучного жанру, так? є нараторка, яка розповідає їхню історію, часом ламає четверту стіну. Тобто присутня якась підкреслена штучність того, що відбувається, мало того, в одному з моментів, де у Барбі а, стається фактично депресивний епізод. М -м, нараторка, я думаю, в оригіналі це якраз голос нараторки Гелен Мірен, там зірковий абсолютно каст, каже, мовляв, Марго Робі не найкраща акторка, якщо ви хочете відтворити переживання про те, що вона не почувається красивою.